Ветеран В'ячеслав Стражець показує майстерню, де облаштував виробництво дронів. Він отримав поранення під Авдіївкою і втратив руку. Та вже на другий день, як опинився в лікарні, замислився, що робити далі. Натрапив на тему дронів, почав їх вивчати. Перебуваючи на тривалому лікуванні, я пройшов майже всі можливі курси, які є. Спочатку дрони збирали всією сім'єю. Як опанував технологію, подався на грант від Українського ветеранського фонду, щоб розробляти агродрони. І несподівано для себе пройшов відбір і отримав 3 мільйони на розвиток бізнесу. За ці кошти придбав пульт для керування дроном, спеціальні окуляри, комп'ютери і 3D-принтер для друку комплектуючих. Я розробляю також агродрони для оприскування, що надали мені кошти Український ветеранський фонд, а також паралельно ще допомагаю Збройним силам України, збираю ось такі дрони, які носять цивільні подарунки. Цивільні подарунки за призначення, вагою 1,5 кілограму, цукерочки такі різні. Зараз у виробництві В'ячеславу допомагає побратими ще один товариш. У планах масштабувати виробництво. Пригадує, що свою першу пташку зібрав за тиждень, а тепер справляється за 3 години. Це найважчий елемент в будь-якій справі – підняти своє м'яке місце з ліжка, з стільця, звідки угодно, але потрібно почати щось робити. Тоді вже приходить до тебе ідеї, вже починається збігатися самі до тебе. Український ветеранський фонд запустив програму підтримки ветеранського бізнесу рік тому. Відтоді фінансування від фонду отримали понад 400 бізнес-проєктів. Подати заявку можна через сайт Українського ветеранського фонду. Оформити її допоможуть проєктні менеджери. Там супер спеціалісти, які тобі просто не відмовлять. Тобі, якщо дадуть відмову, тобі обґрунтують, що ти не так зробив. І на наступний раз ти будеш мати досвід і вже наступного разу зможеш подати успішно. А так вийшло, що з першого разу успішно подав. Отримати грант можуть не тільки початківці, але й ті, хто має досвід у бізнесі. Олексій Логачов вже мав власну справу, коли пішов на війну. Невеличку друкарню на Вінниччині він заснував ще в 2008-му. У 2014-му пішов нищити російських загарбників на Сході. Після контузії повернувся до друкарства. Та коли прийшло 24 лютого, знову став добровольцем. Я хлопцям позвонив, домовились, де зустрітися, поїхали. 24-го вже були в частині на ППД, 25-го оформили документи, отримали амуніцію і виїхали на фронт. 26-го ми вже були під Кадемою біля Новолуганська. У серпні минулого року пан Олексій отримав поранення і був демобілізований. Він повернувся до друкарні і отримав підтримку від фонду, щоб її розвивати. Закупив найновішу друкарську машину, комп'ютерне обладнання, кліматичну систему для підтримки сталої температури. Жартує, що тепер може надрукувати все, що в межах закону. Це друкарська, цифрова друкарська машина Коніка Мінулта. Вона це останнє покоління. Вона дає дуже якісний оттиск, високу швидкість. І просто я з цими апаратами працюю з стільки не живуть. Але з цього, що в мене було, це дійсно найкраща машина. За статистикою, понад половина захисників не повертається на попереднє місце роботи. З власного досвіду пан Олексій каже, знайти справу до душі можливо. Станом на серпень цього року в Україні зареєстровано близько 1 мільйона ветеранів. І виклик перед державою – допомогти знайти шлях для більшості з них. З Вінниччини Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Укрінформ.